У мережі оприлюднили дані про заробітні плати комітету Мукачівської міської ради за березень поточного року. Згідно цих даних, найбільша зарплата у міського голови. Та й в інших працівників суми сягають по 20-30 тисяч. Ми спитали містян, чи на їхню думку такий рівень зарплатні на час пандемії є виправданим. Знаєте, у них зовсім другая життя, другі спроси. Вони з нами не вважаються. Ну, якщо б вони могли, хотіли б поділитися, можна було б віддати немножко на сьогоднішній карантин, можна було немножко б чуть-чуть виділити в касу. Я думаю, що ненормально. Медика можна повисити, а нашим керівникам, наоборот, треба зменшувати. Це занадто для них велике, а для народу взагалі нічого, ледве виживаємо. Я рахую, що вони повинні трошечки більше виділяти для держави грошей, ніж просити кредити брати, волонтерством займатися, а більше виділяти увагу для людей, для лікарень, для шкіл, для садиків. Ні, ніхто не отримав, і той ще поки не є ясно, що буде, не буде та допомога. Писала я, наскільки читала, і на рахунок продуктових наборів для тих, для стареньких, теж поки то все по воді вилами. Водночас стурбовані містяни питанням виплат та допомоги для пенсіонерів. Нікакої доплати ще не було. А тут обіцяну 1000 чекаємо. Може, будуть. Це дуже дофіга. Люди залишають сім'ї, залишають стареньких батьків, на тих стареньких батьків маленьких дітей, і йдуть заробляти за кордон, щоб заробити такі гроші. А тут особо не перенапрягаються. За такі кошти я би сама з задоволенням пішла працювати. Мали би поділитися з народом і обіцяли людям на Пасху дати 1000 гривень, де вона пенсіонерам. Чогось її ще немає. Місцеві кажуть, у такий важкий час могли б виділяти хоча б якусь допомогу тим, хто зараз не працює. І цікавляться, а чи варто взагалі чекати на якусь підтримку від місцевої влади для підприємців. До сих пір єдиний податок, люди не працюють, взагалі платять. Чому рішення не прийнято, як в других містах? Ужгород прийняв таке рішення. Вони не працюють, мають податки, місцевий бюджет платити. Нагадаємо, чиновники утримуються коштом платників податків жителів міста. І в час, коли країна на карантині і всім доводиться економити, жителі міста задаються питанням про доцільність таких заробітних плат, як наводять у публікаціях ЗМІ, зокрема видання «Головне.ІН».